дерева, що там є. То мій тато щепив, посадили, ми сад великий посадили. А потім ми забралися до міста, і там такий няньо, лемко, пас кози і пожерли то дерево, і дерево нема. Лишилось на тих дві яблуні. А одного разу я назбирала, йшла, бачу, повно яблук. Та й назбирала, йду, а хлопець їхніх бачив. І потім Надя так на мене дула, що страшне. А я прийшла до магазину, думала, вона, я її не було, але думаю, я вже зараз все розкажу. Я кажу, прийшла той, що, не знаю, Олег, чи він продає нині, чи Люся продає. Я кажу, слухай, Олег, так на мене Надя надулася, як їхали, могли мене до костела взяти, знаєте, що я з палкою. А переїхали, бо я яблук не збирала, а то я мій тато пощепив і мій чоловік посадив яблуня, там кума жила.